Зняти прокльони, приворожити хлопця чи врятувати від неминучої смерті близьку людину – всі ці послуги пропонують псевдоцілительки та ворожки. У місцях скупчення громадян шахрайки шукають свою жертву, входять у довіру і під приводом різних обрядів видурюють у довірливих людей гроші з коштовностями. Починає мені говорити, що мені ніхто завідує, що в мене проблеми вдома. Ну і розказує мені все те, що в мене сталося і що в мене є. Ну, тоді вона каже до мене, відійдемо трошки в безлюдне місце, щоб мені ніхто не заважав думати, що я тобі би могла розказати і чим би могла допомогти. Ну, я погодилася, тоді ми відійшли в сторону. Ця дівчина показувати свого обличчя не хоче. Розповідає, що шахрайка зустріла її біля автовокзалу одного з райцентрів Тернопільщини. Розповіла про біди та пороби на її рідних. Потерпіла пригадує, що все було наче в тумані. Утямилась без сумочки і прикрас. Жінку, котра її ошукала, правоохоронці знайшли. Ну, вона йшла по дорозі, дівчина. Я її зупинила, кажу, хочеш погадати, я погадаю. Вона соглашилася. Такі випадки в нашій області не поодинокі. Працюють усі так звані ворожки за схожими схемами. Підходять громадяни, як правило, десь циганської національності, або люди склонні десь, або які спілкуються з ними, вони десь володіють трошки психологією. Враховуючи психологічний підхід, розказують, тут же витягують інформацію, хто в тебе є, чи брат, чи сестра. От переламують і говорять, давай кошти, неси, ми тобі знімемо порчу, там, щоб не хворіти. Останній такий випадок трапився наприкінці жовтня. В Козівському районі дівчинка винесла з дому 7 тисяч гривень за обіцянку псевдоцілительки врятувати матір від смертельної хвороби. Шахрайкою виявилась 26-річна мешканка Волинської області. Щоб не стати жертвою правоохоронців, котрі закликають громадян бути обережними та не спілкуватись на вулиці з підозрілими незнайомцями. Адже повернути втрачені гроші чи коштовності проблематично, а то й взагалі неможливо.